Суд заарештував російське судно за незаконне видобування піску в Криму. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив генеральний прокурор Юрій Луценко. Йдеться про судно-замснаряд, приписане до порту Туапсе. Пісок добували в Чорноморському заповіднику Лебедині острови і використовували у будівництві мосту поблизу Керчі. Наразі судно-порушник перебуває в порту біля Одеси. На нього наклали арешт для відшкодування збитків.